Добрий вечір, подписчики, гості каналу. Сьогодні 16.05.2019. Показала електроніка, що не сіє одна банка. Поворушу, сіє 2 метри, і опять не сіє. Зняв, коротше, банку. Зараз будемо дивитися, хто там не дає нам сіять. Давайте, мужики, висипаємо. Акуратненько, бо кришка легко відкривається. Осторожно висівний. Ось вже бачу запчасті. Тихо-тихо, осторожно. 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 Це називається брак із завода. А що таке? Хоч електроніка старенька, але не підвела. Це таке, як куски гербіцида. Так, акуратненько накидаємо зерничко назад. Без дрючків. Оце один мішок засипало і попався нам був. Да, Боля? Так. Кусок отакої каки. Ну ми думали, що його більш там нема. Опять же, електроніка виручила. Хоч вона робить тільки ночью. Ну, виручила. Дану електроніку ставив Велесагро на перші свої сівалки. Вона, оказується, просто від температури днем не робить. Показує, що глюк. Осторожно. Ну, тим більше в нічне время нас виручило. А я ще спеціально виліз, поняв, порився, нема нікого. Буквально 2 метри проїхав. От такі справи. Все, всім пока. Бувай таке.